У стінах історичного факультету Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки відбулася науково-практична конференція «Актуальні питання міжнародного комерційного арбітражу». Головував на конференції, а відтак і здійснював функцію модератора, голова Міжнародного комерційного арбітражного суду Микола Селівон. Посадовець з приємністю констатував, що науковий захід організували як державні, так і недержавні структури. Від волинської влади привітав учасників наукового заходу заступник голови Волинської облдержадміністрації Станіслав Ющик. Я дуже радий сьогодні і маю за велику честь констатувати, що сьогодні представники волинського бізнесу мають чудову нагоду заслухати доповіді провідних авторитетних фахівців Міжнародного комерційного арбітражного суду при Торгово-промисловій палаті України, обговорити актуальні питання, тенденції в сфері арбітражу, а також отримати нові знання і перейняти кращий вітчизняний міжнародний досвід з питань правового урегулювання комерційних спорів. Далі до присутніх звернувся ректор Східноєвропейського національного університету Ігор Коцан. Я думаю, що це така перша конференція на базі нашого університету, яка буде мати своє продовження, і результати цієї конференції будуть використовуватись в дальнішій нашій роботі і роботі арбітражного суду України і, звичайно, торгово-промислових палат. Далі учасників науково-практичної конференції вітав президент Волинської торгово-промислової палати Сергій Науменко. Нема необхідності підкреслювати необхідність проведення цього заходу, коли сьогодні Україна стоїть на порозі підписання угоди про зону вільної торгівлі. Обізнаність, розуміння і бажання налагоджувати експортно-імпортну діяльність, активно розвивати зовнішню економічну діяльність – це є головна мета сьогодні нашого бізнесу. Після урочистого відкриття учасники конференції перейшли до розгляду наукових доповідей під час пленарних засідань. Зауважимо, що доповіді стосувалися питань юриспруденції, зовнішньої економіки, що потребують удосконалення і глибшого осмислення. За